Щоб запустити дрон, ми два стіки всередину і вниз натискаємо. Так ми запустили пропелери. Щоб його підняти, лівий стік акуратненько доверху, по чуть-чуть. Він плавно піднімається вверх. Оператор БПЛА навчає азам керування дрона учнів Закарпатського військового ліцею, що в Мукачеві. Чоловік військовий, добре знає, наскільки такі навички корисні на фронті. Я думаю, що навіть більше, ніж зараз сама жива сила, більше допомагає дрони, тому що вони нас і захищають, розвідують територію, роблять подарунки для наших недругів. В нічний час можуть нам допомагати завдяки тепловізорам, які є на дронах. Зараз навіть використовують їх як дрони для передачі пораненим медикаментів. Учні теж з радістю беруться керувати безпілотником. Можете хтось спробувати, що іменно повернути його по сторонам. Можна й політати трохи. А тим часом у приміщенні ліцею інша група ліцеїстів освоює навички тактичної медицини. Тримайте. Максимально глибоко притиснули. Оце найважливий момент. Зафіксувати її там. Далі, при тому, що я супер допомагаю, берете лівою рукою, вільною. Тут не відпускайте в ніякому разі. Так, тримайте десь. Робите вісьмірочку, намотуєте невеликий шар. І іншою рукою просовуєте поверх пальців правої руки, ту саму рану туди. Оп. Тут тепер тримає тиск. Для мене це буде цінна інформація, бо я дізнався нового багато. Тому в деяких ситуаціях таких невточених можу скористуватися інформацією. Військовий інструктор осінь провів на фронті. Каже, нині у час війни правила надання першої невідкладної допомоги має знати кожен. На фронті такі навички довелося неодноразово застосовувати. Була ніч, не знаю, яка година, просто все темно було, ми були напів зруйнованому бліндажі, укриття зверху мінімальне було. Тобіж і суміжних військ, я точно не знаю, швидше за все з нашої бригади, інші. Він проходив повз траншеї і скинув противник вог. Всі знаємо, з коптера скидають противники, так звані скиди. Скинув вог, і так вийшло, якраз він був на вході в нас, ми його затягнули до себе, це все на ощуп. От ці навички, тому... Відкритий урок для ліцеїстів влаштували військові Нацгвардії. На майданчику представили також чимало техніки, розказали про свою роботу. А ще про роботу своїх чотирилапих колег. Це службовий собака Ледо, розшуковий, він спеціалізується на пошуку людей, на затримання їх у разі їх втечі або пропажі. Він ходить зі мною на службу з охорони громадського порядку, патрулює з нами, допомагає нам. Голос. Хорошо. Голос. Під час заходу закарпатські надгвардійці підписали меморандум про співпрацю між Закарпатським ліцеєм з посиленою військовою фізичною підготовкою. Популяризація служби у Національній гвардії України, обмін досвідом між інструкторами Національної гвардії України та військовим ліцеєм, обмін військовим досвідом між військовослужбовцями Національної гвардії та ліцеїстами. Досвід таких бойових частин, як Національна гвардія, частина Національної гвардії, ми стараємося запрошувати практично представників всіх силових структур. Учні ж розповідають, під час відкритого уроку змогли дізнатися багато цікавого, спробувати себе у ролі справжніх військових. Переконані, такі навички стануть у нагоді в подальшій військовій кар'єрі. Я обрав собі вже спеціальність в Академії сухопутних військ міста Одеси, управління підрозділу військової розвідки та управління підрозділу десантно-штурмових військ. Справа є портрет мого покійного брата. Він також навчався в цьому ліцеї. Ліцей – це для мене як перша сходинка. Зрозуміти цю справу, трохи ознайомитись, полігони, стрільбище – це все мені знадобиться в майбутньому.